Вітання усім! UAPost продовжує висвітлювати найцікавіші події української громади. І сьогодні ми завітали на парафію Святого Йосифа Обручника, де проводиться благодійний концерт під назвою «Різдвяний вечір» із залученням популярних в українській громаді виконавців, співачки Оксани Мухи та скрипаля Олександра Божика. Сьогоднішній захід відбувається у рамках збору коштів у фонд «Revived Soldiers Ukraine». Це третій концерт благодійний з Оксаною Мухою та Олександром Божиком на потреби поранених військових України. Це є наша ціль – «Revived Soldiers Ukraine». Вже на протязі 3,5 роки ми привозимо поранених військових на лікування в США, допомагаємо в Україні з медичними витратами. І наразі відкрили реабілітаційний центр «Next Step Ukraine» під Києвом, в місті Ірпінь. До нас також долучаються українські банки, які спонсують наші івенти, компанія «Міст», яка пересилає власне обладнання на реабілітаційний центр в Ірпіні. Я дуже рада, що багато українських лікарів, точніше лікарів українського походження, підключаються до нас. І також американські лікарі йдуть нам на зустріч і беруть наших військовослужбовців практично на безкоштовній основі. Приїхали з Олександром Божиком, це вже є особливо. Це не тільки пісня, це чудова інструментальна музика, тим паче від Олександра Божика, надзвичайного віртуоза. І ми сьогодні наживо мали можливість виконати чудові коляди. Ми мусимо дивитися ширше на цю проблему і дивитися, як ми можемо більш ефективно допомагати. Ми в даний момент підтримуємо також діяльність кількох капеланів, які підписали контракти, працюють. Так що ми підтримуємо їхню діяльність, і через них ми допомагаємо військовим безпосередньо в зоні АТО в різних спосіб: організації концертів, організації свят, ремонт приміщень для капеланів, церковних приміщень, будівництво каплиць на фронті, на самій лінії фронту. Щодо військових, в даний момент ми підтримували проєкт, щоб купити кілька тренажерів для нововідкритого реабілітаційного центру «Next Step Ukraine» в Ірпіні разом з Іриною Ващук. І будемо надалі працювати. Основний акцент сьогоднішнього концерту – це, звичайно, що благодійність. Благочинність. І це, я вважаю, що кожен артист має долучатися до благочинності. І я радий, що я завдяки своїй скрипці, своєму смичку можу якось допомогти нашим військовим на фронті і попливати, щоб зібрати якісь кошти на їхню реабілітацію. Дуже талановиті люди. Справді, дякую за те, що вони приїхали, за те, що у нас є такі українці, гордимося ними і щиро дякуємо. Я Оксану слухаю кожен раз, як вона до нас приходить в Чикаго, має її всі диски. І сьогодні був дуже вражений від концерту. Дуже вразив скрипаль, дуже класно граю. Я в перший раз бачу, щоб людина грала на трьох скрипках одночасно. Я дуже задоволений, що я приїхав на цей концерт із Лос-Анджелеса, бо зараз на даний момент я вже 4 місяці там знаходжусь на реабілітації. От українська громада в Чикаго дуже тепло прийняла мене. От і все пройшло дуже класно. Надзвичайно, то є бальзам на серце. Музиканти найвищого світового рівня. Щоб слідкувати за цікавими подіями в українській громаді, підписуйтеся на UAPost. Бабія Срима, Роман Бойко спеціально для UAPost Чикаго.